Пам'ятні колони з іменами загиблих батьків отримали 76 дітей. Серед них Данило, син Олени Кузьмішкіної. Батько хлопця, розповідає Олена, загинув під час обстрілу поблизу Зайцевого, ще до народження сина. Колон для неї безцінний. Поки людину пам'ятають, вона жива, каже пані Олена. Ці колони – це найдорожчий подарунок, який може бути, тому що це пам'ять. Уявляю, як діти мого сина будуть тримати цей колон, і мій син буде їм розповідати про свого батька. Пам'ять безцінна. Донька Олени Ейсманд також отримала батьківське серце. Олег Ейсманд загинув 9 травня 2014-го у Маріуполі. Така увага і підтримка для дітей, чиї батьки поклали життя за вітчизну, вкрай важлива, впевнена мати. Немає тато. Тато загинув за Україну, віддав своє життя. І я думаю, таким дітям треба уділяти увагу, тому що можливо, пройде деякий час, і це все забудеться, і хочемо, щоб наших дітей не забували. У планах поділився президент спілки Павло Жебрівський – надати кожній такій дитині побратима наставника. Такий хресний побратим, він буде супроводжувати цю дитинку. За себе соромно щось добиватися, але за дитинку побратима не те, що не соромно, а почесно. І от таке супроводження є вкрай важливе. Це значить наша пам'ять. Ми якраз думаємо, чи це буде хресний побратим, чи як по-іншому ми поки що не назвали оцей статус цієї людини. Ну, насправді, наш побратим віддав найдорожче. Це життя. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.